Скільки коштує людське життя? Скільки воно коштує? Я вам можу абсолютно шокуючу для вас відповідь дати, скільки коштує людське життя. Знаєте скільки? А у вас були такі майданчики? Давай. Я хочу відвести своїх дітей у всі можливі парки, атракціони, зоопарк. Зоопарком, Поїли ковбасу, яку 10 років не їли. который не 10 лет не ели. Поїли гречку, дуже сподобалось. Мама, ми в лісу. Я кажу, ні, це не ліс. Це звичайна вулиця. А коли в ліс поїхав, мама, а где белки? А слони є? Я говорю, слони не здесь. Слони в другому місці. А медведі? Тобі подобається тут? Подобається тут? Ой. Покажи. І коли одного разу ми з сином йшли по полю, по мені стріляли, я сина з собою прикрила, стріляли зі спини і поранили мене і сина. З 19-го року ми всі чекали, що от-от нас заберуть, от-от нас заберуть. Вот нахожусь здесь со своими внуками, в этой пустыне, в жаре. Целыми днями дети просят, когда мы уедем, когда за нами приедет Украина и заберут нас. Я не знаю, что им отвечать. Мы уже устали здесь до такой степени, что нет просто сил. Зараз вони дивляться на фотографії і кажуть, які ми були бомжами. Типа, як ми могли так жити? Ну вони жили, раділи. Кожному там кусочку, шоколадки, чомусь. Велите нас домой, это очень жалко. Я очень хочу домой. Я хочу на качели кататься. Конечно, все это для них было. Звісно, це все було для них цікаво, коли ми приїхали. Українська мова. Що говорять? Зараз то вони хоч розуміють, розмовляти можуть і пішли в школу. Слава Богу, додому повернулися. Знаєте, така помилка буває, через яку все життя потім перевертається. Переворачивается. Весна 2014 року. Росія окуповує Крим. Тисячі людей втікають з Кримського півострова, не бажаючи жити під російською окупацією. В Криму розпочинаються переслідування та репресії українського та кримськотатарського населення. Окупанти порушують справи на мусульман за тероризм. Прийшла Росія. В Крим прийшла Росія. І ми трошки почали хвилюватися, як усе буде, що і як. Ми ніколи не хотіли жити там. Поїхали в Україну, зробили паспорта, думали, може кудись поїхати, може до Турції, може якось. У 2014 році, коли Росія зайшла в Крим, ми були змушені виїхати сюди, у Вінницю. Тут ми були рік, ми тут прожили, потім поїхали до Туреччини. Чоловік поїхав працювати в Туреччину будівельником, тому що він будівельником був. І звідти знайомі покликали його в Сирію теж будувати будинки, зруйновані будинки, які були, туди їхати. І як тільки вони зайшли до Криму перші тижні, вони почали приходити з обшуками до людей, списки яких були в СБУ. Вони ж захопили всі архіви СБУ. І там були списки організації Хізб ут-Тахрір, яка в Росії, країні-агресорові, була серед організацій заборонених, екстремістських. І послідовники цієї партії, побачивши, що до них приходять, вони почали виїжджати з Криму. Хоча вони ніколи не припускалися
тих форм поведінки, в якому їх потім звинувачили російські окупаційні органи. В Криму ніколи не було жодного терористичного акту, тим більше, який би був обарвлений ісламом. Літо 2014 року. Близький Схід. Ісламська держава Іраку та Леванту, так званий ІДІЛ, захоплює частину територій Іраку та Сирії. Їхній лідер Абу Бакр аль-Багдаді проголошує створення ісламської держави на цих територіях. وإن رأيتموني على باطل فانصحوني وسددوني وأطيعوني ما أطعت الله فيكم. У своїй промові Багдаді закликає мусульман зі всього світу приєднатися і присягнути на вірність новоствореному халіфату, адже це нібито обов'язок кожного мусульманина. Їм спочатку пощастило. Вони легко повністю забирали всі землі, окупували майже половину Сирії. Вони до Багдада в Іраку дійшли. Десь 40 кілометрів до Багдада залишалося, до столиці. Якраз у цей час Росія окуповує Крим. Дуже багато хто не захотів жити під Росією. Вони виїхали на територію підконтрольну Україні, і вони скористалися, без роботи були. Багато з них були людьми віруючими, і чоловіки знайшли себе. Тобто обіцяли їм золоті гори, що там буде ісламська держава, що там буде релігія, загалом життя раєм буде. В кримськотатарському середовищі була невелика кількість людей, які сповідували такі радикальні форми ісламу. Це була відповідь на багато питань, які люди не могли вирішити в своєму житті. І не лише соціальне, в тому числі і політичне. В тій Україні до 2014 року, де суспільство дуже протирічиво розвивалося, а в Криму завжди був дуже шалений тиск проросійського всього такого, і значна кількість кримськотатар, які поверталися, вони не відновлювалися в своїх правах. Деякі люди бачили, що в відповідних таких формах самоорганізації є ефективний спосіб, щоб протидіяти такому безправ'ю. Пропагандистська машина ісламської держави поширювала ролики про кривавий режим Башара Асада, який вбиває мирних мусульман, жінок і дітей. І з одного боку це була правда. В Сирії вже 3 роки тривала громадянська війна. Асад жорстоко розправлявся з повстанцями. Тисячі людей гинули від обстрілів і бомбардувань. Сотні були закатовані у в'язницях. Цим і скористалися ісламісти. Мусульманство, як і будь-яка інша релігія, завжди закликає до миру. Заповіді, як в усіх інших релігіях, не красти, не вбивати і так далі, і тому подібне. Так і мусульманська релігія. Але все це було штучно створено для досягнення певних цілей. Одна з них – це зібрати всіх непотрібних з різних країн світу, екстремістів і так далі, і всіх туди, у цю купу, у цей котел. Тут є такий певний ментальний взаємозв'язок між тими розмірковуваннями взагалі щодо справедливості світові. І тут приклад Сирії, де диктаторський режим Асада вбиває тих, хто не підкоряється цьому режиму. І тут є ісламські організації, які закликають всіх на захист людей, до захисту справедливості. І частина з Криму людей, я не можу назвати їх кількість, але думаю, що їх не більше, ніж 100-150 людей, вони потягнулися до Сирії. Це абсолютно було безглуздя, бо вони, намагаючись врятуватися з одного безправ'я, яке було привнесено російськими варварами, вони потрапили до пастки тих, хто розставляв свої інструментарії для того, щоб залучити бійців. І от ці люди, вони потрапили в цю пастку, але з ними потягнулися жінки, діти.
Він сказав: я поїду, якщо хочеш, поїхали зі мною. Я сказала: я не поїду. Він говорить: тоді я візьму дітей і сам з дітьми поїду. Ну, якби хочеш, не хочеш, довелося їхати разом з дітьми, з чоловіком. Я народилася і виросла в Криму. В 21 рік я прийшла в іслам. І буквально через півмісяця я вийшла заміж. За пару місяців ми поїхали в Сирію разом із чоловіком. Якби не зовсім я розуміла, куди їду. Просто чоловік сказав: поїдемо і все. Ну і я поїхала з ним. У нього є діти від іншої сім'ї, і він хотів, щоб діти ходили до ісламських шкіл. Тут діти масово, знаєте, всі їхали, і це було відкрито. Ну, дорога була відкрита туди. Ну, немає, так, знаєте, там якісь складнощів. Їдеш собі, їдеш. Ну, наприклад, я думала, що я заїду, подивлюсь. Це було таке гучне, знаєте, ісламська держава. Ну, цікаво було. Севілья втекла з дому у 18 років. Дівчина виросла в Криму у звичайній кримськотатарській родині. Батько помер, коли їй було 12. Мама сама виховувала 3 дітей. В якийсь момент Севілья активно почала цікавитися ісламом. В соцмережах вона познайомилася з молодим чоловіком, який пропагував радикальний іслам і життя за шаріатом. Якою була? Гуляла, ходила, розважалася, вдома не сиділа практично. Таке було трохи бурхливе життя. Цікаво було подивитися на місця, по Криму всюди їздили. Молода дівчина, яка красиво одягалася, мейкапи робила красиві. Така прудка дівчинка, танцювала кримсько-татарські танці, співала дуже красиво. І якось в один момент потрапила до своїх друзів-сусідів. Ну, нехай спочатку. Почала ти робити намази. Заради Аллаха роби намази. Це не суперечить, будь ласка, роби все. Але у сім'ї ніхто не міг навіть подумати, що вона переписується з кимось у однокласника, що вона якось потихеньку, хоча її близькі знайомі знали, але про це нічого батькам не сказали. І що вона так тихо отримала паспорт і просто втекла. Просто повірила цьому хлопцю і просто втекла. Він спершу підвів мене до того, що ми повинні укласти шлюб. Що нам спілкуватися не дозволено так. Вже після того, як ми уклали шлюб, він говорить: я ж твій чоловік, ти повинна бути поруч зі мною, щоб я міг дивитися на тебе, що з тобою, як, щоб будувати сім'ю. Приїжджай до мене. Тут ось так, тут добре, тут є місця, де ми можемо добре ходити, покритими ходити. Ти будеш захищена від зовнішніх поглядів. Все у тебе буде. Закоханість була. Він був дуже симпатичний і хороший теж. На цей гачок потрапляли не лише бідні, фанатики або ж ісламські радикали. Пропаганда впливала на освічених, забезпечених людей. Заклик Багдаді, зокрема, стосувався лікарів, інженерів, вчителів, яким вкладали в голови їхню виняткову місію – їхати в Сирію і рятувати людей, відбудовувати зруйновані Асадом міста, піднімати освіту в новій державі. В 2014 році ми з чоловіком поїхали до Сирії, але ми поїхали туди не на війну, а поїхали відкривати там школу для дітей. За спеціальністю він вчитель молодших класів. Його батьки обидва директори шкіл. І він дуже-дуже сильно любив дітей. В тому районі, де ми жили, у нас в Україні, всі діти його знали. Вони приходили до нас додому, він годував, стриг їх, грався, спортом з ними займався. Дуже любив дітей. І коли побачили ці відео, що шокується в Сирії, коли діти залишаються без батьків, коли школи зруйновані, тому що в Сирії, як ви знаєте, Росія теж бомбила, а Росія вона бомбить по ком? По дітям, по школам, по жінкам, по базарам, по людним місцям. Вона не бомбить військові об'єкти, а бомбить по людям. І там було теж дуже багато болю, дуже багато самотніх дітей. І ми поїхали туди. Люди взагалі, всі люди, вони прагнуть справедливості. Вони хочуть, щоб у їхньому житті все було так чітко, зрозуміло і, головне, справедливо.
І якщо от люди так критично не мислять, то вони одразу підпадають під тих, які намагаються їм бити в голову, що справедливість вона абсолютно може бути забезпечена, якщо тільки змінити просто режим правління, життя. І от це може забезпечити лише той режим, який називається халіфат. І халіф – це концентрація максимальної справедливості. Він буде творити суд і забезпечувати справедливість. أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة Стамбул. Мене відвезли в Джераблус, тобто я думала, що все, я вже доїхала. Виходжу з машини, біжи. І тут зі мною ще люди, діти. І ми біжимо, а куди біжимо? А це кордон, коли переходиш. Ми, виявляється, під'їхали, там будинки стоять. Навіть не скажеш, що це кордон. А за ними трохи очерету і все, поле. Трохи болота, і ти вже за кордоном. І ми біжимо, а там десь стріляють. Зустрічали 2 араби. Ласкаво просимо до Ісламської держави. Нам одразу видали чорний одяг, таку баю, нікап, і все, з цього моменту ми не повинні бути відкритими. У мене забрали паспорт, телефон. Ось тут в мене вже почалось так, страх. А як він мене знайде? Я взагалі думаю, я там приїду, і ось мене зустрічає чоловік, але було усе по-іншому. А ви знали, чим він займається? Він займався розселенням людей, братів, сестер. Він знаходив житло, спілкувався з місцевими, знаходив житло і селив людей. А там же було обов'язково, щоб чоловіки вступали в армію чи обслуговували армію. Це так, у них було обов'язковим. Хоча один раз людина має сходити на військову операцію. А їх навчали перед цим? От 2,5 місяці. Він був поранений? Так, був поранений. Теж дуже важкий період у нас був. Відновлення, всі на нервах. А як це сталося? Перший раз, я ж кажу, кожен повинен був хоча б раз ходити на операцію. І він, коли вирушив, я не знаю, що і як. Подробиць він не розповідав. Він просто повернувся пораненим із цієї операції. Батько був кухарем, але одного разу його попросили виїхати, і в цій ж дорозі він помер. Виїхати куди? Не знаю, у справах кудись. Направили його, і він помер там. У нього самого не було такого ясного погляду на це. Тобто він мені говорив, я приїхав сюди заради жінок, дітей. Тобто ми приїхали допомагати їм. І там уже конкретно війна. А так він не особливо був опізнаний. Тобто там же йдуть звичайні солдати, потім вище, вище, вище. І звичайні бійці практично нічого не знають. Там не зарплата, там загалом для всіх є допомога від держави. І що ви отримували? $50 на місяць і 30 на дитину. Просто жили спокійно, але просто все одно додому хотілося, дуже додому хотілося. Але ти розумієш, що у тебе немає ні грошей, ні можливостей, ти ніяк не вийдеш. Були знайомі, які виходили, потрапляли на заміновані поля, підривалися, не було виходу звідти.
До 15-го року люди заїжджали, виїжджали. Але в 15-му році це було вже важко. По-перше, якщо хтось дізнавався, що ти хочеш назад повертатися, це вже був такий, знаєте, дзвоночок комусь. Нас треба на шпигунство, знаєте, перевірити. Навіть жінок могли там посадити, могли там казнити. Це вже як піде. А ви бачили, як страчували людей? Я ні. Але ж вони страчували? Ми чули, так. Да. Просто розстрілювали? Ні, не знаю. Ні. Усі бачили ці відео в інтернеті. Голови відрізали? Угу. Ідеш дорогою, наприклад, до ринку, ставили великі екрани і це показували, щоб люди боялися, щоб не робили цього. Прямо на екранах це. Тобто ми це бачили і, звісно, ми були в шоці. А там же, як зазвичай, страчували не тих, хто винний, а тих, кого вони підозрюють у чомусь, або хто просто їм заважає. І це не поодинокий випадок був. Яка страта була для жінок? Їх дійсно забивали камінням? Так, таке дійсно було. Це ж практикувалося в багатьох арабських країнах і практикується досі. Тобто просто на вулиці? Так, там збирають людей, хто це робитиме, і знімають, показують. Ще залежить від того, який кадій тобі оголошують, тобто вирок. And one day invade your land where we will rule by the Sharia. Вони абсолютно хочуть повернути народ на 1400 років тому, коли був пророк. Ви можете уявити, які 1400 років тому були умови життя? Там, звісно, ні інтернету, ні машини, нічого. Вони абсолютно хочуть повернутися туди і повертають усіх туди. І там єдина книга, яку можна читати, це Коран. Ніяких інших, ні математики, ні фізики, тільки Коран і все. І все звідти. Якщо ти крадеш, треба руку відрубати. Закидали жінок камінням, якщо вони зраджували чоловікам. Камінням закидали. На площах вішали людей, спалювали їх. Все, що вони у боях відвоювали, вважалося їхньою власністю. По п'ятницях на ринку продавали свою власність, ніби на барахолці. Речі свої там продавали. Немає значення, чи це жінка, чи підлітка. Немає значення. Всі ті, які задіюють насилля задля халіфату, це є люди, які відторгнені Богом, бо вони так і не впізнали Бога. Вони вважають, що халіфат – це та мета, задля якої достойно вбивати інших. Я зустрічався з такими людьми, які вважають іншого мусульманина, бо він не слідує таким жорстким методом, щоб наблизити халіфат, він його вважає ворогом. Я знаю людей, які мене оголошували таким ворогом, бо з їх точки зору я не відповідаю тим цінностям, які передписуються з книгою, Кораном. Паспорту рай. І вони свято вірили в це. Невістка теж воювала там, і вона особисто розповідала, що в полон потрапив один поранений, і він просив його розстріляти, негайно вбити його. А чому? Куди ти поспішаєш? А він каже, зараз час обіду пророка. Я хочу потрапити до пророка та разом із ним обідати. Настільки їм там мізки промивали. Так вона каже, ні, почекай, ми тебе будемо через годину розстрілювати, коли пророк закінчить обідати, а ти будеш посуд мити. У боях проти ІДІЛ у 2015-2018 роках брали участь кілька ключових угруповань, які наступали з різних напрямків. Курдські загони сирійських демократичних сил тиснули з півночі та північного сходу в бік Кобані, Хасаки, Раки і аж до міста Дейр-ез-Зор. Міжнародна коаліція на чолі з США допомагала артилерією та ударами з повітря.
Із заходу бої проти ісламістів вели сирійські війська Асада за підтримки Росії, Ірану та ліванської Хезболли. От ударило його, він витягав з-під завалів жінок. І якраз от друге прилетіло в те саме місце. Там вже щойно скупчення людей одразу б'ють. І там, напевно, багато людей прийшло, багато чоловіків. Це вже стало підозріло зверху, і вони ще раз зверху вдарили. І так мій чоловік помер. І ми там відкрили школу, роздруковували самі книжки, робили ремонти в цій будівлі, де була школа. Він займався дітьми. А через майже рік він їхав на машині і не дуже далеко прилетів самоліт. І осколок порізав йому. Я залишилась з дитиною 3 роки, ми були з донькою, а потім почався час, коли війна звужувалась і доходила до міста, де ми жили. І була облога цього міста. Потім це місто почали бомбити 3 дні без перерви. І донька загинула. Мене дістали, я була синя, але жива. Всі жінки, у яких вбивали чоловіків, гинули. Чоловіки їх усіх забирали. Були спеціальні будинки, в які цих жінок приводили, і вони очікували на сватання наступного чоловіка. Приходили чоловіки за діло та вибирали собі 3-ю дружину, 4-ту дружину звідти. Чоловік знає, наприклад, що в цьому домі живуть вдови, що, припустимо, в них вже термін вичікування, який жінка вичікує. Там же так, за ісламом, ти не можеш одразу, якщо твій чоловік загинув, відразу вийти заміж. Ти повинна вичікувати певний час. Якщо ти вдова, 4 місяці і 10 днів. Якщо ти вагітна вдова, поки не народиш. Якщо ти розлучена, 3 місяці. Є людина, яка головує над тобою, і вона тебе видає заміж. Тобто вони до нього підходять, він підходить до тебе і говорить: є такий чоловік, який сватається до тебе. Якщо ти згодна подивитися на нього, то зараз будуть оглядини. А потім, якщо погоджуєшся, виходиш заміж. І так я шукала такого, щоб він не з військових їхніх був, а такий звичайний. І знайшла собі такого, вийшла заміж, і ми вже планували з ним утекти. А ми знайшли людину, яка робить, скажімо так, дорогу. Він сказав, скільки це буде коштувати. Дуже багата сума. 6 тисяч тільки з дорослої людини одної. 6 тисяч доларів. А потім ще те, що багато дітей. Теж за дітей теж 6 тисяч доларів. Ну, в общем, більше 10 тисяч доларів ми заплатили, але нас, все, забули нас. Такий був тяжкий момент, ось цей рік. Був рік голоду. Голоду іскусственно, штучний. Розумієте, да? Просто перекривають дорогу і не заїжджають продукти, нічого немає. У кого які запаси є, він їх доїдає. 6 листопада 2016 року розпочалася операція «Гнів Єфрату». Наступ на місто Ракка, яка вважалася столицею Ісламської держави в Сирії. Наступаючі сили поступово оточували міста, відрізаючи шляхи постачання ісламістам. Почалося оточення. Тобто ми жили спокійно, але з кожним разом дедалі більше починалося оточення. Тобто бомблять, ти переходиш у інше місто, інше. І так вийшло, що ми дійшли до межі міста. Голод у нас був скільки? Виходить, я не їла, діти трішки, дітям трішки знаходили щось, а ми голодували. 1,5 місяця це було. 1,5 місяця це було. Потім я одружилась 2-й раз і народила сина. Втрачали все. Не було ні речей, ні їжі, не було нічого. Було те, що на тобі і твоя дитина. Все, і ти пішки йдеш. І з міста до міста ми їли, був час, коли ми пили воду з річки і їли траву. І не було ні борошна, не було геть нічого, ні крупи, ні молока, нічого. Ні овочів, ні фруктів. Трава і вода з річки. І коли ти спускаєшся набирати воду, щоб попити, помити, постирати щось,
попрати, попрасувати, там стріляють. Тому що з іншого боку річки там вже були асадовці, і вони по тобі стріляли. А з цього боку були інші, теж стріляли. І коли одного разу ми з сином йшли по полю, по мені стріляли, я сина собою прикрила, стріляли зі спини і поранили мене і сина. Там немає ніяких лікарень. Ми були йому зашили, просто зашили і все. І воно само зросталося. Кістка, все зростало. В нього зараз є наслідки, йому треба робити операцію. Але він живий, слава Богу. Зрештою, він залишився в Раці в оточенні. Тобто він встиг мене вивезти за межі Раки, сам повернувся, йому потрібно було забрати гроші, які ми залишили. І вже вночі, тобто він вранці мав проїхати, а вночі вже було оточення Раки. Тобто він уже за міст не міг проїхати. Я з дітьми там побула якийсь час, а потім вже пішла в будинок для вдів, тому що ні грошей, нічого в мене не було. Я була вагітна другим, а молодшому було 10 місяців. Вже майже рік був. Протягом 2017 та 2018 років Ісламська держава втрачала контроль над більшістю своїх територій у долині річки Єфрат. Місто Ракка було повністю звільнене у жовтні 2017 року. У липні цього ж року ісламісти втратили важливий для них Мосул в Іраку. Навколо міста Багуз, останнього оплоту ісламістів, утворилася невелика кишеня, звідки тривала масова евакуація десятків тисяч цивільних людей. Після чого СДС розпочали фінальний штурм. 23 березня 2019 року сирійські демократичні сили офіційно оголосили про повне звільнення Багуза, що символізувало втрату контролю Ісламської держави над цими територіями. Здалися тільки тоді, коли вже не було що їсти там. Ні медикаментів, ні лікарень, ні озброєння. І тоді вже всі здалися. Тоді курди взяли чоловіків, які воювали, у тюрми як небезпечних для суспільства людей. А для жінок і дітей організували табори. Їжі немає, грошей немає, провідники не знаходяться. Пішли в табір, взяли дітей, зібрали щось таке, що можна перекусити дорогою, та й пішли. Довго-довго йшли і стріляли по нас. Я думала, що й помремо ми. Ми там знали, що ми підемо до курдів. Тобто по ту сторону курди. Ми жінки, ми з дітьми, ми знаємо, що нам нічого не буде. А вони, знаєте, до них навіть їх не запитають, і не буде там, як це, слідство. Ніхто не буде нічого з'ясовувати, яким ти був, ким ти працював, там якісь докази шукати. Ми пішли просто по пустелі. Да. 1-8. Усю ніч. З дітьми. Так йшли. Казали, що немає кінця, почали вже кричати, вже всі стомилися. Ми щойно перетнули кордон з Сирією. Між Іраком і Сирією є перехід, і ми чекали його 3 довгих дні. І нарешті перетнули. Зараз ми вже на території сирійського Курдистану. Це невизнана держава, так, яку населяють курди. Ми б хотіли побувати у сирійських таборах для біженців, там, де перебували наші жінки, яких ми звільнили. Нарешті ГУР звільнив усіх жінок українських, які перебували тут в таборах Родж і Аль-Хол.
На сьогодні на території Сирії існують два табори. Один практично суворого режиму – це табір Аль-Хол. У ньому поселили понад 60 тисяч жінок і дітей з усіх країн світу. І табір Родж. Табір Родж – це більш відкритий для тих жінок, які виявили бажання повертатися додому. Більше 40 різних країн тут є у таборі. Більшість жінок із Росії та Франції забирають, але не усіх вони обирають, кого забрати. Наприклад, Росія забрали тих, хто з дітьми. Франція теж деяких забрала. Є жінки, які самі відмовляються їхати до своїх країн. Велика Британія теж щороку забирає по кілька жінок. Не усіх. Арабські країни не забирають жінок із табору, бо це рахується як загроза для них. مرحبا مرحبا اوكي السلام عليكم Усі ці люди прямо чи опосередковано вони підпадають під підозру у тероризмі. Саме тому цей табір, він нібито і вільний, можна по ньому пересуватися всередині табору, але вийти за його межі неможливо, тому що це охороняється армією і поліцією. Потенційно це дуже небезпечні радикальні групи, які впливають, групи, які впливають ззовні на дітей і жінок, які залишаються тут. Тому насправді самі курди називають це місце бомбою уповільненої дії, тому що ніколи не знають, коли вона може вибухнути, і коли Ісламська держава, поширюючи свої наративи тут, може закликати до якихось більш радикальних дій. С России, Дагестан. Я уже 15-го года. Да, за сыном приехала и застряла здесь 8 лет в лагере. Владимир Путин должен своих граждан забрать, а когда нас заберут? А потім почались, знаєте, такі спитання в лагері. Таке життя, ми не були готові до цього. Живеш без електроенергії, без світла, без телефонів, без стін, знаєте, без підлоги. Таке намет. Ми навіть не знали, як його правильно якось там поставили нам його. Вітер, він в мене в намет впав. Дощ, вітер, він впав. Я там тримала цю трубу. Він впав, я не вдержала її. Воду привозили, кому діставалася вода, а кому ні. Хто встиг, той взяв воду. Тобто були такі бочки, туди привозили воду. Хто встиг набрати, той встиг. Хто ні, значить без води залишаєшся. Ринок потім відкрили. В кого були гроші, на ринок могли ходити скуповуватися, овочі, фрукти, таке щось купувати. А так продукти нам теж роздавали, ЮНІСЕФ роздавав продукти. Якщо у тебе грошей нема, ти не підеш, нічого не візьмеш. Просто на звичайному рисі, чечевиці, макаронах ти ж не виживеш. Виживеш, але не так довго протягнеш, напевно. Родж, він більш такий вже продуманий. Його будували для Європи, для європейських іноземців. А Холь – це такий був табір, куди скидували всіх з Багузу, скинули всіх, а там ви розбираєтесь вже як хочете. Я колись проснулась, це було вже в Роджі, але ще в таборі. Я проснулась від того, що намет на мені. І я розумію, що якщо я зараз не вийду на двір, а це зима, і там холодно, тоді, я не пам'ятаю, сніга не було, але ожеледиця була. Я розумію, що якщо я зараз не вийду і не буду тримати цей намет, він полетить. А в мене дитина, і він спить ніч. І я вийшла, і всі ток-ток-ток-ток забивають. Ми ж забивали ці гвоздиками, цими. Я вийшла, і в мене не вистачає сили. Вітер такий сильний, я тягну сюди, а воно туди, я тягну сюди. Я плакала, сльози, це неможливо. Руки всі скрючені. Наша ванна.
1,5 на 1,5 метра. Железная дверь. В Аль-Холі немає окремої ванної, припустимо, спільної якоїсь. Твоя палатка тільки стоїть, і ти можеш прилаштувати щось, і в тебе буде. Ти вже сама слідкуєш за чистотою. А от у Роджі вже стоїть на 2 сім'ї, 2 палатки, 1 кухня. Наприклад, 1 душ. І там ти вже домовляєшся, з ким ти ділиш, щоб зберігали чистоту. В більшості випадків там не готували, а якщо і готували, то їх не мили. Вот это наша кухня. Тут готовим. А як тебе звати? Руфіна. А тато де? Тато мій помер. У Сирії? Так. А як? Знаєш? Бомба лопнула. Чим він займався, знаєш? Ні, не знаю. Звичайно, жив там. І як вам тут живеться? Скільки ви вже тут років? Ми тут уже 8-й рік. Ого, нічого собі. І чим ти займаєшся щодня? Ну, все одне й те саме. А ти вмієш читати, писати? Так. Якою мовою? Вмію турецькою, російською, чеченською. Нічого собі. А ти до школи ходиш? До тієї школи? Ну, яка є? Так. В їхню школу я не ходжу. Чому? Там багато дітей буває. Загалом я не готова туди ходити. А так на уроки я ходжу. А куди? Є інша школа? Тут мене моя сестра навчає. Вона теж вміє читати, писати. Моя сестра мене навчає. От я там теж навчала дітей. Елементарно букви вчили, там цифри, там рахувати, потрохи читати, там займалися з дітками. Для дітей була школа. У Холі теж була школа, але туди попасти було майже неможливо. Где буква О? Вот, давай. А где буква Е, ежевика? Вот. А где буква М, мяч? Вот. А где буква Д, дом? Є, хто виходив, комусь вдавалося виходити. Були ті, кого ловили, зачиняли у в'язницях, зачиняли в маленькій кімнатці, там тільки туалет, тебе там зачиняють і все. Тобто ти ні вийти, ні лягти, нічого, просто в туалеті. Ти сидиш і все. Телефонів там теж не було. Тобто на свій страх і ризик жінки брали телефони. Ну, тому що якщо в тебе знаходять телефон, тебе одразу забирають. На 2, на 3 місяці тебе забирають у тюрму без дітей. Тобто діти залишаються у таборі на знайомих. Знаходили зброю, знаходили чоловіків. У табір вони потрапляли, заходили туди. Десь, по-моєму, 12 чоловіків заарештували в таборі. Найголовніше, що народжуваність не зменшується, як у місті. А чоловіків немає. Знайшли зброю, багато зброї там познаходили. Вони боялися. Була інформація, що може бути бунт озброєний там, у таборі. Тому рейд робили. А їх не побачиш. Навіть камери, які стоять, камери спостереження там усюди. Вони ж усі в паранджах, всі чорні точки, тільки ходять, рухаються табором. А під паранджою хто? Чоловік, жінка? Ніхто не знає. Там дуже спекотно було. Вдень взагалі було неможливо. Починали оживати ми тільки ввечері, коли сідало сонце і ставало трохи прохолодніше. Знову ранок, знову спека. 60 градусів, напевно. Не знаю, 50-60 градусів точно спека була. І далі ми подали заяву в Червоний Хрест. Наші батьки почали писати до МІДу, там, до різних організацій тут у нас. І я завжди писала: ви українці, я українка. Ви знаєте, які українці, так? Хіба українці терористи? І отак не рухалось, доки в нашій справі не з'явилась Фатіма.
Вони всі мене називають хала, тітка. Я для всіх тітка. Все це почалося давно, ще у 2018 році, коли я та мої родичі втратили мою племінницю. Все почалося з моєї племінниці, яка колись туди поїхала та зникла там. Я шукала багато виходів і, на жаль, тоді я не змогла знайти правозахисників, вони не займалися цими питаннями. Я була змушена навіть звертатися в Росію. Я подумала і відмовилась від цієї діяльності. Зверталася теж до воєнних журналістів, які туди літали. Вони сказали, що це питання навіть не розглядається. Перше звернення я почав отримувати у 2018 році від них, які були безпосередньо до нас направлені. І для того, щоб з'ясувати, скільки там людей, я зробив відкритий такий заклик в Фейсбуці, в інших соціальних мережах. Було трошечки не зовсім комфортно, бо я розумів, що питання врятування життя громадян України, які за своєю волею опинилися в таких жахливих умовах, воно може не знайти підтримки через частини українського суспільства. Бо хто тобі, як кажуть, лікар, і чому ти туди поїхала своїми дітьми? Для того, щоб всім було зрозуміло, і в першу чергу, щоб було комфортно нам, чому ми цим займаємося, я тоді і собі, і всім своїм колегам сказав, що ми не будемо займатися жодним чоловіком, який там опинився. Хай вони самі вирішують свою долю, але ми будемо рятовувати кожну жінку і кожну дитину, бо вони є громадянами України, і ми відповідальні за них. Я Харунова Севиля, нахожусь в сирийском лагере с 2019 года. Со мной двое моих детей. Вы хотите вернуться домой? Мы хотим вернуться домой. Ми тоді вирішили просто створити групу батьків. Тобто це я була і всі батьки, у яких доньки були в таборі Аль-Хол. Тривалий час нічого не вдавалося. Тобто деякі структури просто відфутболювалися від нас. Припустимо, заява по колу ходила. На 19-й рік у нас за списком було підтверджено 89 людей разом із дітьми. Я дуже багато разів сама зверталася до Еміне Джапарової, замміністерки іноземних справ. Вона мені відповідала, що в неї немає доступу. Тобто це все так засекречено, що в неї немає доступу взагалі до цієї інформації, щось там дізнатися. Якось так вийшло, що коли були якісь перемовини в Стамбулі, вона порушила це питання серед високопоставленого нашого керівництва української влади, що справи не просуваються. І за це взялися наші військові. Розуміння того, для чого ми це робимо, спочатку не було. Спочатку не було навіть розуміння, грубо кажучи, хто вони такі, як вони туди попали і тому подібне. Вже в процесі я почав розбиратися, тому я і спочатку сказав, що для мене заручники – це трошки інше, ніж воно там є насправді. 19-й рік був складний і для контори, скажімо так, і в цілому складний. Планувалася операція в зоні бойових дій. Прохання по поводу сирійських жінок було досить несподіваним. Операція почалась до повномасштабного вторгнення, тому я вважав, що це справді те, чим має займатися держава, яка справді хоче мати своє реноме на міжнародній арені, яка хоче виглядати як велика держава, яка хоче бути великою державою. Це є наша робота. На рахунок доцільності чи недоцільності, це питання більше вже в філософській площині починається. Що таке держава, а які функції держави, які зобов'язання держави перед громадянами, які зобов'язання громадян перед державою. Так от, в моєму розумінні, одне з ключових зобов'язань держави перед громадянами – це гарантування їх безпеки. І якщо вони потрапили в халепу,
Байдуже з якої причини. Ми маємо зробити все, щоб вони були тут. Тут вже розберемося. Винні вони, не винні, що з ними робити далі. Але перш за все ми маємо забезпечити безпеку нашого громадянина, де б він не був. І яка б ціна не була, її треба платити за безпеку наших громадян. Бо інакше і держави не буде. Владимир Александрович, обращаюсь к вам, как главе государства. Пожалуйста, розпорядітесь, дайте свою, будь ласка, вказівку на те, щоб відправити за нами групу, яка поверне нас додому, поверне нас на батьківщину, поверне нас до наших близьких, поверне нас до наших матусь, які багато років чекають на те, щоб побачити наші очі. Та ми, які чекаємо багато років на те, щоб побачити очі наших матерів. Складність було знайти і складність було попасти в цей табір. Я, наприклад, в другому своєму відрядженні прожив в Сирії 4 місяці. Тільки щоб там попасти і шукали на цих дівчат досить довго. То це відрядження зайняло 4 місяці. Знайшли людину, відверто кажучи, якби не ця людина, це не секрет, це Фархад Шакер, і ми без нього б, нічого в нас би майже не вийшло. Місцеві не пропускали нас, сирійська сторона нас не приймала. Їм треба була людина, яка для них була б авторитетом. Проблема, через яку ми займалися цією темою так довго, тому що практично табір Аль-Хол закритий. Немає доступу навіть охоронців та адміністрації табору туди, всередину табору. У них свої закони, свої правила, свої суди. І будь-який контакт з адміністрацією табору з боку дружин і дітей іділівців карався стратою. Наші називають її бомбою сповільненої дії. Можете собі уявити 60 тисяч людей, які виховуються в моральному дусі іділу, екстремізму і вважають нас усіх абсолютно безбожниками. В тому таборі були сили, які протидіяли евакуації людей. Тобто ІГІЛ там мав свої скриті такі структури, підпільні такі. Я коли дізнався, що вони моніторять наші Фейсбук і все таке інше, для мене це було дуже дивно, бо мені просто порадили, попросила одна із тих таборів, що бажано, щоб ми не посилалися, ми не називали їх прізвище, ім'я, бо їх одразу там уже до них можуть прийти. Ще сам цей табір розділений на 3 частини. Тобто ми, 3 частини, не зустрічаємося одне з одним, заборонено. Не так одягнено чи не так поводишся на ринку, посміхаєшся з чоловіками, то могли й молотками побити, і ножем. Летальних випадків не було, але тяжких поранень завдавали. Цього не можна було робити. Ось ви такі, сякі. Були розбіжності, так, вони могли просто... У мене сусідка була, наприклад, недалеко, вона з Боснії була. Прийшли вночі, її побили, матір її побили, сестричку, тобто там дуже сильно побили, навіть кістки зламали. Група радикальних жінок напала на іншу жінку і зламали останній руку. Цей випадок стосувався жінки, яка вирішила змінити гілку в таборі. Інша жінка спілкувалася з гуманітарною організацією в таборі, щоб вирішувати швидше внутрішні проблеми і потреби інших жінок. Її вирішили очистити. Для цього вони зібралися з іншими жінками і почали її мити кип'ятком. А кілька місяців тому, цього року, задушили 10-річну дівчинку. Якщо чесно, то ми нелегально були на території Сирії. Нас там не було взагалі. Не було. Тому МІД не міг займатися цією історією. Консул або посол міг доїхати до річки, так скажемо, до території Сирії, і далі він не заходив, він не переходив. Ми не представляли зразу, що розвідка. Ми говорили, що ми гуманітарна місія, там косили під МІД, там під гуманітарні різні місії. За розвідку вже розмова пішла пізніше, коли почали якісь відносини налагоджуватися.
Дуже тривалими перемовинами 31 грудня, в ніч із 31 грудня на 1 січня, з табору Родж забрали 2 сім'ї. Це була одна з жінок, яка була найпершою в таборі Родж, а у другої була хвора дитина. Якось курди ставилися поблажливо до тих, у кого були діти поранені, або якщо це була багатодітна сім'я. У цієї була дитина хвора. Вона була з Полтавської області. Сирійська сторона нам забезпечувала, це їхня територія, вона контролювалася, і дякуємо генералу Мазлуму, вони забезпечили нас від нападок ігілівців, скажімо, вони могли досить легко піти на штурм, це їхні жінки і діти. Мазлум відпрацював на 100%. Коли перетинаєш кордон сирійсько-іракський, заходиш на територію Іраку, ці жіночки мають, вони отримують срок 25 років уже. Їм заочно це є. І якщо вас не супроводжують, якщо ви попадаєтесь на блокпосту з цими жінками, або вони невдачно там зупинили машину там в туалет або ще щось, і місцеві люди це бачать, у вас великі проблеми, ви як посібник тероризму заїжджаєте на 25 років тюрми разом з цими жіночками. От і вся сказка. Ми обходились без зупинок. Взагалі ми там пережили все. Ми пережили пожежу, ми пережили землетрус, ми пережили ракетну атаку. Тому дуже було некомфортно їхати без зброї в Іраці. Дуже некомфортно було на марші від кордону до бази, тому що перетинаєш і російські блокпости, перетинаєш місцеві блокпости. Ну, зрозуміло, що все налагоджено, є взаємодія, є спілкування, але кожен раз, коли ти бачиш там російський прапор, це викликає в тебе в душі такий дисонанс, і ти так на своє, те в тебе що лежить, і ти шукаєш руками і не знаходиш. Кожен контакт з Збройними силами РФ на тій стороні ніс для нас особисто загрозу і небезпеку. Нас селили там або біля американської бази, або на якихось конспіративних квартирах, які знаходились там 200 метрів від російської бази, де їхня контррозвідка працювала. Це було досить, інтересно, скажімо. Росіяни контролювали часть, вони стояли, скажімо, старались розмежувати курдів і турків. Типа миротворчі сили, але вони переслідували свої цілі. Це військова база, аеропорт, там доставка і пропитання, озброєння і так далі. Це чисто військова своя історія. Ну, а так було інтересно. Заїжджаєш і прямо під москаля, скажімо, заїжджаєш і блокпост російський. В машині їдемо, нас везуть ці місцеві, гіль-гіль, буль-буль, куди вони нас везуть? І тут російський флаг, бронетехніка, і привіт. Ну і привіт, сидиш, ліпиш із себе курда. Оскільки росіяни на той момент почували себе там досить вільно, і спостерігаючи за їхньою діяльністю, там, я можу з певністю сказати, що якби така задача була, то можна було там нормально шороху навести. Ну, якби була така задача. Але повторюсь, що ця задача з задачею, яку ми виконували, вони не пересікаються. Це не можна було робити паралельно, однозначно. Україна забирала потроху, але не могла. Курди не віддавали всіх одразу. Вони по чуть-чуть, потрошки. На тобі одну, на тобі дві, на тобі одну, на тобі дві родини. Ми не знали, коли нас звідти випустять. Просто щодня живеш і думаєш, коли? Буквально за 2 тижні до того, як мене забрали, я теж сиділа ось так, і у мене депресивний стан був. Я теж думала, коли ж це відбудеться. І дуже вдячна. У червні 2021 року вдалося повернути ще одну жінку та 7 її дітей, які перебували у таборі Родж на північному сході Сирії. У березні 2023 року розвідники ГУР репатріювали додому ще 2 українських жінок та 6 дітей.
Хочемо сказати, дуже дякуємо нашому президентові Володимиру Олександровичу Зеленському, також Офісу президента, також уряду влади, уряду України, також співробітникам ГУР. І окрема подяка голові ГУР Буданову Кирилу Олексійовичу. Слава Україні! Слава Україні! Декілька разів було, напевно, внутрішнє бажання цього більше не робити, тому що це займає багато часу, ти відволікаєшся від основних завдань. Але кожен раз, коли приходив отримувати завдання, в тебе на порядку денному тебе запитували, як там Сирія. Більше 20 офіцерів було задіяно в цій операції. По часу вона тривала, рахуйте, 5 років. 5 років. І це дуже все так зараз виглядає, вроді би простенько, поїхав, забрав. Насправді ми не раз поверталися з пустими руками. Щось не змогли домовитися, щось не вийшло у нас було результативних 7 відряджень. За 7 відряджень ми, в принципі, все це діло і зробили. По розходам, скажімо, 3 рази ми брали чартери, літаки окремо для цих людей. Тому що діти, не те, що літака вживу не бачили, аеропорта не бачили ніколи. Все в самолете сидят, дети все пристегнуты, да. Все. Все в самолете. Куда летим? В Украину. Куда летим? В Украину. Перше, наші громадяни могли просто там загинути. А друге, давайте візьмемо в час особливо повномасштабної війни. Як би виглядало, якби наших громадян, до прикладу, просто кажу, до прикладу, врятували б Російська Федерація, до прикладу. От як би це все виглядало? Яку б картинку нам всім показали? І зрештою, як би ми себе відчували? Це багатогранне питання, повірте мені. Дуже багато хто перебуває в таборі, з таким жалем говорять про те, що вони громадяни Росії. І говорять про те, що вони із радістю відмовилися від громадянства Росії, якби їм можна було потрапити до України якимось чином. Росія не забирає, у них не було репатріації. У них поодинокі випадки були, це Дагестан забирав і Чечня. Росія займалася тільки дітьми. Украинцев нету, не осталось. Раньше были, да. Но Украина всех забрала своих. Да, нет. Раньше детей забирали, а потом сказали, вместе женщин и детей вместе заберем. И ждем. Но так женщин Россия не забирает. Будущее их ждет тюрьма, они боятся. Должна амнистия насчет молодых. Мы взрослые, да. Мы за своими детьми приехали. Нам тоже ущемлять будет. Что делать? Каждая своя сторона должна забирать своих людей. Курди вимагають від усіх країн забрати своїх жінок і дітей, які в таборах, забрати їх. Мало хто хоче забирати. По-моєму, Україна – єдина країна, яка забрала всіх своїх громадян, які висловили бажання повернутися на батьківщину. І я вам скажу, що серед усіх, хто там перебуває, більшість не хоче на батьківщину. Вони не хочуть. Вони все-таки свято вірять, що там буде якась мусульманська держава. А додому не хочуть. От ми забрали 53, здається, наших жінок і дітей, то там стільки ж у таборі залишається, в Аль-Холі, які не хочуть. Я знаю одну таку родину, яка не повернулася. Шкода, бо там є діти. 2 дітей, вони вже такі підлітки, але не повернулися, бо у жінки, у мами цих дітей і у її чоловіка просто вже вивернута свідомість. Це вже та лінія, де вже мають працювати психологи, теологи, священники. Да, це зовсім сумна історія. Коли ти з такими потугами до них приходиш, доходиш, не знаєш, чи ти там доїдеш назад чи ні, ці дівчата кажуть, ні,
ми там залишаємося, ми там в ісламській державі, і все. Нам допомога ваша не потрібна. Це розчарування, але більшість, велика більшість, все ж таки дуже нас чекали роками. І вони були раді, і діти, і жінки. Воно то варте. Дітей жаль. Діти в більшості своїй вони вже народилися прямо там, в них вибору не було. В жінок вибір був. Тому сказати, що мені їх жаль, я б так не сказав. Але була поставлена задача, і задача була успішно виконана. Кожен має право на якусь помилку. Вони це усвідомили. Вони цілком розрахувалися, чи, як правильно сказати, за те, що вони зробили. Вони в таких умовах жили. Вони таке пекло пройшли. І голод, і приниження, і допити, і арешти, і побиття в таборі від курдів, що не дай Боже нікому цього. Я розумію, що тут справа не у релігії. У мене сумніви виникали, були такі моменти, я думала. Але потім я зрозуміла, що ні, це від людей іде, не від Бога. Вони в таких складних життєвих обставинах, де я не можу їх засуджувати. Не хотів би займатися віктімблеймінгом, не хотів би ставити їх на одну шальку, на одну ступінь з бійцями, з людьми, які відрізали голови. Але я розумію, що не все так однозначно. Я виконав вказівку, я зробив те, що я міг, я зробив це, здається, доволі непогано, тому я для себе врятував невинний жарт. Навесні 2025 року спецпризначенці ГУР повернули останню українку з табору Родж. Це була Севілья і її сини – Саад та Абдурахман. После долгих 6 лет ожиданий я наконец-таки еду домой. Хотела бы выразить огромную благодарность всем тем, кто принимал участие в том, что меня вытащить. В частности, МИДу Украины, главной разведки Фархаду, Исмаилу, Рифату Чубарову, Фатиме Бойки. И, конечно же, моей семье, которая не оставляла меня, не давала мне потерять надежду на то, что я отсюда когда-нибудь уеду. Там народилася, жила, там усе моє дитинство, вся моя молодість, усі мої спогади з Кримом пов'язані. У мене така є моя маленька мрія, чи як це сказати, що Крим ми заберемо, все буде добре. Я дуже хочу до моря. Чомусь ми навіть коли там були, я постійно згадувала море. Цей шум моря, цей запах, приємно так. Хочеться на море все одно, хочеться додому повернутися і щоб все одним махом так раз і Росію стерли. Це твій дом, це твоя земля, це твоя родина, твоя, не знаю, це все твоє, а там воно чуже. Там навіть на річку йдеш, а вона не така. Навіть повітря дихаєш, а воно не таке. Тут хочеться все захищати, воно твоє. Зараз швидко адаптувалися. Пішли до школи, вже розумію, що таке дорогий одяг і дешевий одяг, чого вони хочуть. Важко просто з мовою, українська мова, а зараз, знаєте, так доньці в школі один сказав, що вона москалька. Я говорю, почекайте, дайте час, дитина не знає цю мову. Нехай жінки будуть самостійними, хай стараються, працюють, це ніяк не суперечить їхній релігії. Тобто жінка може бути сама. Не обов'язково сидіти вдома і чекати на якого-небудь принца, рано чи пізно, вони це зрозуміють, але потім уже буде пізно. Вони це поймуть, потім вже буде поздно.
Тому історії ці досить такі складні. Для тих, хто це пережив, багато в чому трагічні, треба теж це прямо казати. Але зрештою нам вдалося, ми повернули абсолютно всіх наших громадян, які перебували в полоні. А це інакше як полон назвати неможливо. Я так розумію, що це не кінцева історія, не кінцева зупинка. У нас ще сидять осуджені 2 жіночки, і це буде ще тяжче, ніж з цими жіночками. 6-й рік у багдадській в'язниці в Русафі сидять 2 жінки, громадянки України. У них доля, звісно, дуже тяжка. Одні дали 15 років, інші дали 20 років. Там у 100 разів гірше. Знаєте, я вам скажу, що свого часу, в 2020 році, ми витягли 3 людей з території Іраку, скажімо так, з напівконтрольованих територій, з гірської місцевості, просто з печер. От їх тримали в печерах. І теж всі казали, це неможливо. Але, зрештою, вони вже давно тут. Тож, думаю, що і тут шанси у нас є.